Джон Маккейн відмовився брати участь у Раді реформ в Україні. Про це йдеться на офіційному сайті американського сенатора. Каже, змушений відхилити пропозицію, бо цього не дозволяє Конституція Сполучених Штатів. Однак запрошення Києва Маккейн вважає честю для себе, йдеться у повідомленні. Я гордий бути другом України у боротьбі проти розчленування суверенної держави Володимиром Путіним. Як і з перших днів Майдану, я буду продовжувати робити все, що від мене залежить, аби зупинити російську агресію і стояти пліч-опліч із вільною Україною, підтримуючи всі зусилля нового парламенту і народу України в ці дуже важкі часи.